готуємося до інвестиційної конференції, до бізнес-форуму, який буде проведений в Сполучених Штатах Америки 13 липня. Це великий інвестиційний форум, де Україна буде презентувати себе і звертатися до наших американських партнерів з тим, щоб в Україну заходили іноземні інвестори. І на конференції повинні запрезентувати нову аграрну політику країни, тому що ми з американцями і з канадцями являємося ключовими світовими гравцями на ринку продовольства. І експорт – це добре, але переробка всередині України і продаж уже продукту з доданою вартістю – це повинно стати основною частиною нової аграрної політики країни. Це, з одного боку, створення робочих місць в країні, а з іншого боку, це збільшення доходів від експорту уже переробленої продукції.